В'ячеслав Рудницький щойно завершив вправу. Результатом задоволений. Чоловік каже, на змагання приїхав з Кам'янця-Подільського. Сьогодні підняв гирі 45 разів. Це далеко від рекорду. Після Нового року не займався, трошки була перерва. Досить непогано, як для початку змагального періоду. Шанси досить непогані, як я один учасник, який в своїй ваговій категорії виступає по гірях 32 кілограми, то вважаю, що в мене шанси досить непогані вибороти золото. Серед учасників змагань – дівчата. Олена Лавська здобувати перемогу в Хмельницькому приїхала з Дунаївців. Займаюся півроку. Готуюся три рази в тиждень. Подобається займатися. Ніколи не пізно себе розвивати і йти вперед. До своїх перших змагань з гирьового спорту готується 11-річний Ярослав Стаховський. Цим видом спорту хлопець займається лише місяць. До чемпіонату готувався ретельно. Було дуже багато тренувань. Я дуже хотів попасти на ці змагання, щоб виграти ці змагання. Зараз я піднімаю 6 кілограм, а деколи я піднімаю 8. Дуже хочу перемогти. Протягом двох днів за звання переможців змагатимуться 60 учасників з Хмельниччини. Діти з Дунаєвець до нас приїхали, з Теофіполя приїхали і також з Макова. А всі останні там є з Кам'янця, з Городка, з Полонного. Діти виступають від 9 років, від 9 до 18, йде по вікових групах. Дівчата в основному з Теофіполя і з Макова. Одночасно відбуваються відкритий чемпіонат міста Хмельницького серед юнаків та чемпіонат області серед дорослих з гирьового спорту. Юнаки відбираються на чемпіонат України, який відбудеться 5 травня у Полтаві. Дорослі відбираються на чемпіонат України 26 березня, який відбудеться у місті Житомирі. Це проходить відбір, відбираються кращі спортсмени, щоб представляти Хмельницьку область на Україні. Ті, хто здобуде перемогу на чемпіонаті України, змагатимуться на європейській першості. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.